Спочатку я водила сюди своїх внуків. Водила одного, водила другого, а потім і сама. Приходжу, питаю, стоїть у нас якраз викладач. Я не знала, що це не вона. А у вас немає курсів для пенсіонерів? Так, 73-річна Валентина Орлова розпочала ходити до дитячої бібліотеки. Спочатку курси комп'ютерної грамотності, тепер новий проєкт для людей похилого віку. Коли людина виходить на пенсію, часто постає таке питання, як реалізувати себе у соціумі, з ким спілкуватися, як знайти друзів, де їх знайти. І наш проєкт для того, щоб люди могли знайти тут собі друзів, спілкуватися. Ми їх будемо навчати комп'ютерної грамотності, будуть різні творчі зустрічі, будуть різні бібліокафе, спілкування. Першу зустріч учасників проєкту організували у форматі бібліокафе. Під чашку чаю пенсіонери спілкувались та слухали пісні. Много лет славний город наш был, сколько в бурные годы когда-то славних он кораблей проводил. До участі у проєкті записалось 20 пенсіонерів, серед них і 70-річна Людмила Півень. Каже, до бібліотеки навідується часто. Ви знаєте, бібліотека дитяча, але тут є багато цікавих книжок, не тільки дитячих. Дуже багатий у них книжковий фонд і багато різних книжок. Тому цікаво людям, які люблять читати, то цікаво бути тут. Всім треба людям, особливо нашого віку, крім того, що ми багато нового знаємо, ще й спілкування ж багато значить. Соціальний проєкт відбуватиметься у рамках стратегії розвитку сучасної бібліотеки. Сьогодні бібліотека – це не просто книгохранилище. Сьогодні бібліотека – це не просто книгосховище. Сьогодні це культурно-соціальний центр. У бібліотеці відбувається дуже багато різних заходів. Бібліотека має дуже багаті книжкові фонди на різних носіях. Ну і до нас приходять різні категорії містян різної вікової категорії. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.